Привіт, Україна! Вітаю вас із Києва. Сьогодні в нас на продажі Subaru Legacy 2017 рік, комплектація Limited 3.6 R6. Автомобіль я продавав в червні 2022 року, он тій самій людині. А сьогодні вона в продажі. Чорний шкіряний салон. Музика Harman Kardon. Пам'ять сидінь. Адаптивний круїз-контроль з системою iSight. Монітори сліпих зон. Люк, а також підігріви передніх і задніх сидінь. Багато іншої правди сьогодні в огляді. Пристебніться, поїхали. Головне і основне, що я вам розказую, двигун тут 3.6, R6. Це цікавий дуже мотор, про нього поговоримо трошки пізніше, надійний, ресурсний і крутезний. І це великий кайф на ньому їздити, я пізніше це поясню. Все обслужено в варіаторі, повний привід, звісно, тут Subaru. Все обслужено і в варіаторі масла поміняні, і в роздатки, і в редукторі, скрізь. Все обслужено. Тут питань ніяких взагалі, зовсім немає. Україна машина заїхала з пробігом 60 тисяч кілометрів. Вона була ціла, заїхала з гідроударом двигуна. Двигун був поміняний до донора пробігом 5 тисяч кілометрів. На зараз у машини загального пробігу 91 тисяча кілометрів, а у двигуна всього 36. Отака от радісна новина для вас. Вона заїхала без ДТП, тобто чисто з гідроударом. Вона заїхала суха. Я її продавав, і питань ніяких по ній немає досі, і не буде. Пофарбована була з штатів. Оця дверка, оце крило, десь трошечки тут вона, напевно, притиралась. І, по-моєму, залачена переход на оцю дверку, на передню. І на водійській дверці, отут п'ятничком, ось так от, десь щось тут пофарбовано було. Це все от, вона приїхала зі штатів, так. Гума стоїть отака вже до зими машина, скажімо так, готова, бачите. Свіжа, прикольна, по протектору бачите, що майже нова вона, і рік, я не знаю, чи скільки. Потаньована. І поїхали далі по комплектації. Так, дивіться, в комплектації у нас безключовий сенсорний доступ. В нас є підсвітка отака бортів. Хто не знає, що це таке, в темряві дуже крута штучка. Ви підходите тільки до машини, у вас підсвічується весь борт повністю. Монітори сліпих зон, поки не забув, тут. Дата випуску конвейерна 4 місяць 17-го року, 6-17. Електропривід сидінь, шкіряний салон, бачите який. Ось так він виглядає. Без зауважень, єдине, що тут вставочка оця мінялась, вона від джинсу десь лопнула була, робили. Пішли всередину. У нас є пам'ять на двох драйверів сидіння. Harman Kardon, преміум сабвуфером акустика, вона грає, ай, як сочно, я дуже люблю. Електросклопідйомники, передні з авторежимами, з дотяжками, електродзеркала. Тут у нас, це в нас SRF-OFF функція, включається, вмикається, у нас протитуманка. Якщо вправо, то право, якщо вліво, то ліво. Багажник відчиняється звідси, система стабілізації вимикається. Це самі монітори сліпих зон, ми можемо примусово вимикати, не знаю навіщо. Ну і стеження за смугою руху і захист від зіткнення примусово можна вимикати. Шкіряне кермо, оце є рідний пробіг на сьогоднішній момент, 91 тисяча кілометрів, двигуна пробігу 36 тисяч кілометрів, відмітили. Пелюски підрульові, бачите, є, на них такі накладочки, власне, купив. У мене колись таке з Америки з крустреком приходили. Датчик світла проти туманки. У нас тут управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером. До речі, по витратам пального, одразу поки не забув, от зараз в неї 10,2. Це по місту, по Києву з трафіком, з реальним. От вона по Києву їздить. Потолок, що виходило, 12. В спокійному режимі, коли нема пробок, заторів, так скажімо, вихідного дня, може виходить від 8,8 до 9,2. А по трасі реальний розхід виходить до 7 літрів. Там 6,7-7,1, в принципі. Отакі реальні трасові витрати пального. В чому прикол 3.6? Про це ще далі поговоримо, що я розказую. Так, тепер, це в нас адаптивний круїз. Тут ми можемо примусово бачити, щоб воно підрулювало, стежило за смугою руху. От у нас вмикається круїз, дальність до попереду йдучого транспорту ми можемо виставляти. Приблизно зрозуміло. Далі, в нас ось дві камери, вони бачать 3D зображені, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом. Це найкрутіша система серед всіх японців, б'юся б заклад, перевірено. Ні Mazda, ні Toyota, ні Lexus не порівняються. Далі, дзеркало з компасом, з автоматичним затемненням. Люк, звісно ж, він працює, авто японське, тут не може бути інших якихось питань. Зачиняємо. Зверну увагу, що на Limited вставки отакі під шпон, під дерево, бачите, вони додають теж трошечки солідності. Так, в нас двозонний клімат-контроль, підігріви дзеркал є, підігріви передніх сидінь і задніх також, про них далі поговоримо.
мультимедіа. З блютузами, з кенфрі, за уксами, з усіми цими речами, звісно, так. Електроручник і допомога при спусках, підйомах, антіоткат, автохолд, його по-різному можуть називати. Тут невеличкий бардак, окуляри Сашка та зарядний пристрій і аскорбінова кислота. Два USB адаптера, бачите, AUX, ну і для підкурювача в гніздо. Звісно ж, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі має бути. Побачу. На другому ряду сидінь. Зауважень в Legacy ніяких немає. Зріст мене 193 см, показую. Бачите? Я сиджу сам за собою, комфортно висаджений. І, ну, тут комфортно, в Legacy питань немає бути. Є підлокітник, два підстаканника. Світло від роду, бачите, тут є і підігрів задніх сидінь. На шкіряному салоні це дуже кайфово, дуже зручно, особливо для дівчат і дітей. Також в задній полиці, бачите, вон сабік там, котрий качає і прокачує всю машинку. Багажний відсік і чистий, і охайний, і достатньо об'ємний. Спинки в нас складаються, ми можемо робити коридор туди. Далі, тут в нас, бачите, домкрат, балонник, викрутка навіть оригінальна, в комплекті все є. Нижча докатка, я так розумію, що її ніхто ні разу не користувався. Тут теж все в заводі, зауважень ніяких немає. В лімітеді, що добре, не в всіх комплектаціях є отут кнопочка, що можна звідси відкривати. Ну, а також з ключа із салону ми можемо відкривати багажник. Головним кайфом в двигуні 3.6 є то, що у вас під капотом 260 кінських сил. У вас співає двигун. Це, як приклад, ну, я приведу там в Camry 3.5 там, чи ЄС Lexus. Ви знаєте багато, що це за мотор. От приблизно ті самі враження. У вас є запас прочності і ходу. Але при всьому цьому вона не бере набагато більше, а в деяких моментах навпаки менше, ніж 2.5. Тут є свій кайф. Ну і плюс до того всього, ще це ресурс двигуна. Так, звісно, не 4, а 6 свічок, там, наприклад. Деякі речі можуть бути там дорожчими, але є за що кайфувати і платити. Послухайте, як співає двигун. Кайф. І є за що любити. Я, скажімо так, ну, цю тачку полюбив. От 3.6 в мене були отбеки, там парочку, а Legacy це єдина, яка в мене була з таким двигуном. В ній кайфово. Додатково, окрім того, що Сашко її обслужив, вона знешумлена повністю, він пропрацював цю справу, пропрацював, так. І він видалив каталізатори. Порадили йому так зробити, і він так на всіх машинах робив, і тут видалені вже каталізатори. Вона прошита під Євро 2, щоб ви просто це знали. Така справа зроблена. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Вона це робить достатньо швидко. 100, ви побачили. Супер-пупер. Питань немає. Ще стоять проставки на 2 см по колу, бо Legacy сама по собі не дуже висока для наших реалій. Ну, буває день і день, буває незручно це. Так що тут все зроблено і тут питань немає, вона приподнята. Технічно вона повністю доглянута, зауважень ніяких не буде, і власник в цьому переконує, і я зараз їду і так само це розумію. Тачка кайфова. До речі, автомобіль буде знаходитись в Києві, якщо він вам знадобиться в Києві, будь ласочка. Якщо він вам знадобиться в Дніпрі, теж, будь ласочка, ми це питання вирішимо, пригонимо автомобіль. Що стосовно повного приводу, тут майже немає конкурентів, я завжди кажу Subaru. І в принципі, по принципу повного приводу, так як він працює в Subaru-ках. Ну і в седанах в цілому. Тобто, я вам скажу так, що тої зими в нас дуже зараз мало, але та, що є, ви впевнено, ну, гребете скрізь. І ви їдете як на позашляховику в плані повного приводу, навіть на літній гумі, коли я отримую автомобілі з США, і іноді доводиться на них кататися, десь показувати, десь продавати. Точно скажу вам, понятно, що занос там десь, вільмівний путь, шлях, там все це може бути нюанси. Але виїхати, ви вийдете скрізь, в будь-яку горку, навіть на літній гумі. Це в Субариках теж великий плюс. Дуже кайфова і зручна функція, про яку я мав би вам сказати, але я забув. Це RIB, Rear Auto Brake. Я спеціально зараз показую, як тут працює камера заднього виду, і показую, як працює сам по собі RAB. Я відпускаю зараз педаль гальмів, автомобіль зараз сам зупиняється. Я нічого не робив. Він побачив кущі, бачите, парктроніки ще є, і отака от система. Вона зупиняє, якщо ви намагаєтесь на когось наїхати. Круто? Наостанок скажу, що ви купите дуже кльову тачку, з пробігом 91 тисяча кілометрів, але ресурс двигуна набагато більший. Двигун у вас стоїть з пробігом 36 тисяч кілометрів. І ви будете їздити і кайфувати. Так що приїжджайте, набирайте. Ми завжди вам раді, всім бажаємо миру, нам перемоги. Слава Україні!